Завдяки нашим партнерам Замлинню, інтеграційному центру, за підтримки консульства Республіки Польща у Луцьку, команда волонтерського проєкту «Меценати для солдата» спромоглася долучитися до дозвілля і до гарної програми аж для 40 діток. Це є діти бійців АТО, загиблих героїв, переселенців і також з коледжу з Любомського є 13 діток. Це новий напрям бар-терапії, це фел-терапія, терапія з живим теплом, що інколи називають цей вид терапії. Переважно за тими малюнками, які я бачу, це або ресурсне якесь місце, місце, де хотілося бути, чи бували учасники, море, озеро, та, або якась тваринка улюблена, яка теж додає позитиву. От цепля, та, курча маленька, це воно теж яскравого кольору жовтого, який додає радісних, приємних емоцій. І швидше за все спогад з приємним дитячим якимось досвідом перебування в бабусі, в дідуся, в селі, де це є. Щоб діти трошки віддихнули, щоб змінили оточення. Шостий рік ми тут проводимо таке. І по сьогоднішній день діти між собою, пізніше там на Фейсбуку, десь там пишуть один до одного, ні? І пізніше, коли зближається наступний заїзд на наступний рік, от вони ж всі договорюються, ми прийдемо, я поїду. То так, емоції, фантазії. Крім того, там пізніше так якась там перша любов появляється. Подобається, в принципі, все. І обстановка, і їжа, і розваги. Хороший дуже табір. І польську мову вивчити. Ой, жіночку, знаєте, це дуже, дуже добре. Я дуже рада, що я тут перебуваю. Так, як ми робили картини з вами. У мене дуже гарний вийшов герб України. Мені все подобається. Я тут був навіть місяць.